Прямі вітання в ефірі рубрика «Гість міста». 14 березня у четвер у Полтаві планують говорити про сон. Так, саме про сон, і вести бесіду з полтавцями будуть студенти медичної академії в рамках постійної акції «Вуличний університет». Про неї, проблеми, які піднімаються, і такий незвичний вид неформальної освіти, ми сьогодні будемо говорити зі студенткою, волонтеркою загону «Єдність» Анною Семеренко. Аня, вітаю вас. Вітаю вас. Аня, чому взяли таку тему «Сон» і взагалі що таке «Вуличний університет»? Ну, давайте розпочнемо про те, що вуличний університет – це у нас така програма, точніше акція, вона йде в рамках програми «Здорові ми, здорова Україна». І вуличний університет, він називається так не тому, що він тільки на вулицях проходить, ні. Він проходить як в кав'ярнях, наприклад, він проходить у нас і в кав'ярні G-Coffee, і в твоїй кав'ярні. А зараз, на даний момент, вона проходить в Куморі, в першій галушковій мануфактурі. І не тільки. Ще у нас, коли теплішає, ми проводимо наші вуличні університети. Є така відкрита сцена біля музичного училища імені Миколи Лисенка. «Твій простір» називається. Ми ще там проводимо свої університети. А називається він ще тому, так, що це змога людям просто на вулиці дізнатись про якусь інформацію, попитати, якщо їх це хвилює, і отримати дійсно корисну інформацію для себе. Тобто це такий засіб комунікації так. З людьми. Кого ви туди запрошуєте і як взагалі громадськість може дізнатися про те, коли і про що у вас проводяться такі вуличні університети? Ми запрошуємо абсолютно кожного. Будь-хто може прийти. Вся інформація анонсується у Фейсбуці на сторінці волонтерського загону «Єдність» Української медичної стоматологічної академії. Там завжди анонсується, який час, в яку дату і яка тема буде наступного разу. Інформація більш орієнтована на молодь, тобто на школярів, студентів, на таку категорію людей, але приходять навіть і люди постарше. А тепер таке питання, чому люди мають приходити на ваші вуличні університети? Що там? По-перше, це актуально дуже. Студенти, ми самі обговорюємо тему, яку хотіли би обговорити, і вирішуємо, чи вона досить актуальна, чи людям буде цікаво це прослухати, обговорити. Адже вуличний університет – це не лише лекція, яка доносить інформацію, це і свого роду дискусія. Тобто ми даємо змогу поговорити, кожному сказати свою думку, поставити якісь питання. І іноді ми проводимо такі якісь інтерактиви. Тобто, якісь типу ігри, а чому, а як. І людям це досить цікаво. Дуже часто ми соромимося запитати в батьків, наприклад, а чому, а як в плані здоров'я, навіть тих самих сексуальних відносин. Діти дуже соромляться, а батьки, і батьки так само, вони не знають, як підійти до цієї теми. Тому на вуличних університетах ми також підіймаємо теми стосунків, ми підіймаємо теми батьківства, стосунків не тільки хлопці та дівчини, а стосунків в родини, в соціумі. Тобто це є досить актуальним для, ну, я би сказала, для всіх верств населення. І ми запрошуємо абсолютно кожного. Я так розумію, що в ролі лекторів і організаторів цього всього самі студенти та ж сама молодь, так? Так, в ролі лекторів у нас виступають студенти, але вся інформація перевіряється. Перевіряється нашими викладачами, професорами, доцентами, також практичним психологом, тобто не то, що вони, знаєте, як домашню роботу перевіряють, але вони підказують, що тут, мабуть, краще так, тут краще так. Ну, так якось робиться наша робота. Які теми мали найбільший успіх? Найбільший успіх – про стосунки. Адже зараз студенти якраз це та пора, коли розквітає такі почуття, кохання, і для студентів це досить така близька тема.
Ну і тема сну, яку ви взяли цього разу, вона теж дуже близька для студентів. Так. Ви не випадково вирішили взяти саме її. Що вас наштовхнуло на це? І що нового ви можете людям розказати про сон? Що мене наштовхнуло? Ну, так як я вже студент 6-го курсу, у мене є деякий досвід. Перший, другий курс. З недосипанням. Так, з недосипанням, саме так. Тому що студенти, особливо медики, вони дуже багато навчаються. Постійно дуже багато інформації, нас постійно перевіряють рівень знань. Це важливо, зрозуміло, і дуже великий обсяг інформації, тому постійно ми навчаємося. І саме тому перший-другий курс я так само не досипала, бувало спала по 2-3, може 4 години, адже треба було все вивчити. І я помічала, що я ставала дратівливою, постійно ти такий сонний ходиш, не сприймаєш інформацію. І тому ми так подумали, що це буде досить цікава тема, як для школярів, так і для студентів, і для всіх верств населення, адже постійно в когось є якісь проблеми зі сном. Як безсоння, так навпаки, чрезмірна сонливість. І ми вирішили дізнатись багато інформації, і я вам скажу, є дуже багато цікавого про якісь патологічні види сни. Ну, це цікаво. Я запрошую всіх до нас 14 березня на вуличний університет в Комору, першу галушкову мануфактуру на вулиці Пилипа Орлика, 29, о 6 вечора. А все більш цікавіше ми вже розповімо там. Ну, дивіться, Аня, напевно, не у всіх вийде туди прийти. І якщо ви говорите, що ви вже з цією темою знайомилися, і у вас є якісь лайфхаки, то давайте проведемо такий дуже-дуже міні-вуличний університет тут студії. Просто розкажіть, як дійсно людям, тим більше, коли зараз в умовах переводять годинник, ну, коли таке от стресове життя і весна сама по собі, вона так, знаєте, не сприяє. Ви висипанню, розкажіть якісь лайфхаки, як нормальній людині можна заснути. Що найперше, ну, як знаєте, такі з точки фізіології в нас є 6 фаз сну. І ці фази складаються в цикли. Тобто за ніч людина має пройти десь 3-5 циклів. Один цикл складає, ну, він складає десь близько 1,5 години. І головне завжди лягати спати в той самий час і прокидатися так само в той самий час. Це основне. Друге, завжди провітрювати кімнату. Тобто людина під час сну, вона якби розслаблюється. Так само доведено, що коли людина спить, в неї трішки падає температура тіла. Тобто якщо ми провітримо кімнату перед сном, ну буквально 10-15 хвилин, ми краще будемо засипати. І ще такий лайфхак. Доведено, що людина в такому м'язовому, якби трошки напружені, так, вона засипає навпаки легше. Тобто, якщо людина активна цілий день, займається, плюс займається спортом, ну, може 30 хвилин, може годину, хто, для кого краще як, то також люди засипають краще, ніж ті люди, які являються пасивними. Ну, так, це такі. Тобто, треба займатися спортом, тримати себе в тонусі, так, провітрювати кімнату і можна лягати в один і той самий режим. Час. Основний режим. Ну, хто як уже, хто? У мене є подружка, яка мого віку, і вона лягає спати о 10-й вечора. І для неї це норма, це класно. Я лягаю спати близько 12-ї ночі. Але я почуваю себе добре, адже я постійно лягаю в один і той самий час і прокидаюся завжди о 7 ранку. Нормою вважається від 5 до 10 годин для кожного, це вже свій рівень, але хоча б мінімально 6 годин. А є якісь способи трошки перехитрити свій організм? Ну, тобто, якщо ти не доспав, якось дати йому зрозуміти, що ну, ти начебто відпочив. Ну, організм ти ж не перехитриш все одно. Ми можемо випити філіжанку кави, можемо думати, що ми почуваємося бадьоро, але ми вночі не дали організму відпочити достатньо, тому це все одно дасть надалі свої наслідки.
Дякую вам за розмову, Аню. Я сподіваюся, дякую, що є глядачі, які обов'язково до вас прийдуть і ще дізнаються багато цікавого про сон. Я нагадую, сьогодні у нас в гостях була студентка, волонтерка загону «Єдність» Анна Семеренко. І ми говорили про постійно діючу акцію «Вуличний університет». Я, Діана Литвиненко, прощаюся з вами. Побачимось на телеканалі «Центральний».